У селі Білопілля, що на Кіровоградщині, під час вибуху будинку постраждала сім'я. За словами племінника господаря, вибух стався внаслідок витоку газу у той час, коли вся родина знаходилась удома. Це 7-річна дівчинка, 2-річний хлопчик та їхні батьки. У поліції кажуть, що до лікарні забрали 3 членів родини. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. На теперішній час обставини пригоди з'ясовуються. Постраждалі 2 дорослих і 1 дитина. У якому стані постраждалі, не повідомляють. А от їхні родичі у соцмережах розповіли, що 2-річний хлопчик та його мама потребують кількох операцій з пересадки шкіри. Батько родини отримав опік обличчя, утім втручання хірургів йому не знадобилось. Дівчинка ж обійшлась переляком та нетяжкими травмами.